Сьогодні українська команда потішила своїх уболівальників трьома медалями в Сочі. Нагороду найвищої проби виграв біатлоніст Григорій Вовчинський у дистанції 7,5 кілометрів стоячи. У іншій дисципліні 12 кілометрів стоячи перемогла біатлоністка Олександра Кононова. Вона на 2,1 секунду випередила найближчу конкурентку росіянку Олену Кауфман. Третє місце дісталося також росіянці Наталі Братюк, а ще одну медаль в українську скарбничку поклала біатлоністка Олена Юрковська. Вона взяла бронзу в гонці на дистанції 12,5 кілометрів сидячи. Упродовж змагання Олена впевнено претендувала на срібло, і лише неймовірний ривок німецької спортсменки Ані Вікер потиснив українку на третю позицію. Медаль найвищої проби дісталася росіянці Світлані Коноваловій. А лідирують у командному заліку у Сочі, як і раніше, господарі Паралімпіади. Після 6 змагальних днів у скарбничці росіян 60 нагород, з них 21 золота. Далі без змін збірна Німеччини на 2-му місці, команда України на 3-му. У нас уже 17 медалей, золотих 5. У збірних Франції та Японії відповідно 7 та 6 нагород. 6-те місце в таблиці медального заліку посідають австрійці.